Бійці ДСНС вкотре звертаються до громадян не провокувати пожежі на відкритих територіях. Пожежна небезпека в Україні вже від сьогодні оголошена у низці областей. Ризики пожеж збільшуються через прихід на територію низки областей антициклону із сухою та повітряною погодою. Укргідрометцентр повідомляє, що 10-12 травня у північних Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Вкрай важливо у цей час дотримуватись правил пожежної безпеки, адже навіть маленьке вогнище може перерости у масштабну пожежу. За повідомленням Укргідрометеоцентру, 10-12 травня на території України переважатиме найвищий рівень пожежної небезпеки. Зокрема, це стосуватиметься і нашого Вінницького регіону. Тож рятувальники Вінниччини звертаються до громадян дбати про пожежну безпеку. Особливо це стосується людей, які наводять лад на своїх присадибних ділянках. Не розводьте, будь ласка, багаття, адже від сильного пориву вітру вогонь може дуже швидко поширюватися на лінії електропередач, лісові насадження та поля. Якщо ж ви стали свідком того, що хтось чинить та провокує пожежу, будь ласка, телефонуйте за номером служби порятунку 101. Якщо ж ви бачите полум'я, також звертайтесь до надзвичайників.